Окупанти в ніч на 11 листопада обстріляли Вінницьку область, поцілили у об'єкт критичної інфраструктури. Про це повідомив голова Вінницької ОВА Сергій Борзов. Він повідомив, що жертв немає. На місці влучання працюють рятувальні служби. Також під ударом расистів був Миколаїв. Про деталі розповів голова ОВА Віталій Кім. Тварюхи у відповідь нашим зсу відповіли ракетним ударом по житловій п'ятиповерхівці. Двоє загиблих, двоє поранених. Йдеться у дописі. Також окупанти всю ніч тероризували Дніпропетровщину. Під обстрілами були три громади: Марганецька, Нікопольська та Мирівська. Туди прилетіли понад 50 снарядів із російських градів та важкої артилерії. На щастя, минулося без постраждалих, пошкоджені коледж та житло. Деталі атак уточнюються.